завдяки, знову ж таки, євролізі ми змогли побачити у лавах будівельника такого гравця. І дійсно, ну, моє враження особисто, людина з великої літери, як Даріуш Лавринович, котрий пограв у найкращих командах Європи, і знаючи його особисто, його брата знаю, ну, тобто давно вже. Моя суб'єктивна думка, що таких гравців у нас ніколи не було. Навіть не зважаючи, у нас колись був Халід Елямі, але це зовсім інший по особистим якостям і по ігровим якостям, тобто люди. І дійсно наші вболівальники, глядачі могли побачити, як дійсно грають професіонали. Я знову ж таки акцентую увагу на Даріуші. Чому? Тому що не омиляючи досягнення заслуг нашої всієї команди, в принципі, якщо б не Даріуш, то дуже багато ігор, які ми мали програти, ну, навіть виграти, програти, ми б і зіграли навпаки. Людина виходить і б'ється до останньої хвилини, навіть зараз у фіналі у нього виникли проблеми з ногою, він грав на уколах, але людина витерпіла, не знав заради чого, бо він командний гравець.